Да. Давай, только какая Саша? Тарасеева. Дякую. Зараз ми вже третю ніч не спимо, ми краще поговоримо і від неї відпочинемо. Бачили, були присутні, що вчора робилося. No. Щось ми згодили, ми думали, що вже все гарно, все домовилися. Приходимо в цікавий рік назад в театр. Після спектакля, як ми домовилися на реєстрацію, нам видають наші контракти, але ж там не внесено то, де я зараз ми конструкцію. Що саме не те, про що ви домовлялися? Не внесені з тих, про які домовилися. Не внесений основний пункт, це останній зірочкою, що ми проговорили, що контракт може бути продовжений. І там далі по тексту. Я можу зараз повідомити вам. Мені є дані. Ви скажіть, в чому суть, мені засідання не потрібно. В общем, суть в тому, що ми тут домовились про одне, приходимо. А контракт первосправно? Ніби ми не розмовляли. Взагалі нічого не враховано? Щось таке враховано? Ні, щось таке враховано, але далеко не все, про що ми говоримо. Значить, дивіться, вчора мало бути внесено в контракт зірочка, це примітка, яка продовжує дію контракту. Ми домовилися станом на вчора. Скільки було людей, які були не готові підписувати контракт? Ну, більше 10, 10 чи 12, ми точно не пам'ятаємо, але прізвища у нас є. Давайте завершимо це питання, яке ви запитували теж, так? Зноска – це зірочка, за яку вчора домовилися. Там зазначалося, строк дії контракту може бути змінено до 3 років з дати його укладання за умови підтвердження фагового, тобто оркестрового рівня, комісією, створеною в театрі на паритетних засадах із залученням фахівців, які не є працівниками театру, а також членів трудового колективу та членів профспілки, які існують в театрі. Ну, фотографувала це а тепер ви ознайомтесь, будь ласка, з тим примірником, який вони надали нам для підпису. Вже прошитий екземпляр, фактично готовий до підписання. Він, цей параграф відсутній, ну, тобто зноска, ця зірочка, вона відсутня. То, чого ми, в принципі, добивалися весь вчорашній день. Категорично, щоб внести цей пункт. Да, категорично відмовляють в даті, ну, тобто в терміні дії контракту, то якийсь компроміс, хоч якийсь єдине, що вдалося, ну, як ми думали, що нам вдалося щось випросити, якщо це таке доречне. Це. І узгодити. Да, я сказав, що так, ладно. Да. Пусть буде і в результаті нам дають отаке на підписання оцей, бачите, без зовсім. Той старий контракт, який ми відмовлялися підписувати. І ми я так розумію, що щось в цьому контракті, напевно, ж таке змінено. Ну, приміром, дивіться, те, що симфонічно та сценічно оркестрів, ну, так, так воно і залишилось. Так, фактично, вони нам надали контракт старий. Тобто не артист чи артистка симфонічного тільки оркестру, а ще й сценічного. Те, що ми говорили, то балакали, вибачте, є прислів'я. Я відверто вам скажу, що я не дуже розумію, в чому це між симфонічним і сценічним. Ну, ми вчора дуже довго на цю тему. Я симфонічний оркестр, але мені складно зрозуміти, що таке сценічний, але ну просто... Це не важливо, головне, щоб ну, то, що ми відпочивали 3 часа, абсолютно. І дійшли вже згоди по цьому пункту, а виявляється, що нам надають в першому вигляді перший примірник театрального контракту, який ми оспорювали, обговорювали тричі. І вже вчора ми вже оговорили всі разом із вами, правильно, той контракт, який ми повинні були вчора підписати. Ми після вистави
прийшли по запрошенню нашого директора оркестру Пужаша. Він повідомив, що вас чекає Чуприна для підписання контракту. Ми зрозуміли, що ми йдемо підписувати після спектаклю саме той примірник контракту, який ми вчора узгодили в Міністерстві культури між вашими працівниками, нашою адміністрації і артистами оркестру. Ми провели це все культурно, гарно, домовилися, і в результаті ми в такій ситуації сталася така ситуація, що нас фактично наш генеральний директор обманув. Ми це зрозуміли, ми сказали, що ми цей контракт підписувати не можемо і не будемо, оскільки була домовленість на вищому рівні, що ми підписуємо саме той контракт, який ми узгодили в Міністерстві культури. За великим рахунком, в частині контракту, ми ж вчора, коли починали нараду, Лариса Володимирівна ще раз говорила, що дійсно ми їм не указ, тому що театр є самостійним господарюючим суб'єктом, державним підприємством. В ньому є директор, який наділений конкретним повноваженням по статуту. І є закони, які визначають їхню діяльність. Тому ми не можемо їх змусити. І те, що ми вчора робили, ми намагалися просто... Я зрозуміла, що відсутній контакт між керівництвом абсолютно і працівниками. Абсолютно правильно. Так, вони так, вчора так, намагалися так, цей так, контакт якимось чином забезпечити. Точно. Ми не поговорили між собою. І ми теж нам здавалося, що вже і з'ясували, де моменти критичні, де адміністрація, наприклад, не може піти на поступки. І де є моменти, на які ви, наприклад, категорично так само не можете піти на поступки? Ми знайшли якусь спільну... Навіть, ми, вибачте, я перебила вас, так? Ми пішли на поступки з відпусткою. Заради того, щоб нам все-таки внесли цю зірочку і продовжили контракт до трьох років. Оскільки була категоричною, про що ж мова? Категоричною була абсолютно відповідь про термін дії, хоча не... Ми пішли на компроміс. Як на мене, вона не була обґрунтована. Повноцінно, оскільки, ну, але оскільки це категорично, то хоча б якусь нам ось цю зірочку, як запропонував. Знову ж таки, я її забезпечити, як я вам кажу, я не можу і примусити ми їх так само не можете. Тому що якби ми це могли зробити, ну ви зрозумієте, що нам би теж було простіше, ми б просто їм сказали, вони вписали і всім спокійно. Це ясно, але ж це все-таки контракт угода сторін. А це правильно, і якщо вони не диктатура. Але, ну, це, знаєте, банківська угода, вона теж договір і теж вважається, що сторони рівні. Але спробуйте в яку-небудь банківську угоду внести хоча б одну свою пропозицію. Ну, ми не в банку працюємо, ми на ці просто. Я розумію, просто ми. Дивіться, що в мене виникає питання. А чого ви так впевнені, що коли закінчиться, я так розумію, вам до закінчення театрального сезону, так? Так. Так. 17? Ну, це рік і 4 місяці. Ні, це не зовсім, це на сезон. Це закінчення контракту особисто нашого директора. Тому він, ну... Ну, це абсолютно збіг. Дивіться, у нього контракт в нього закінчується 5 квітня. Ну, так як буде об'явлений конкурс на посаду, то він буде виконувати обов'язки. І він дійсно так вирішив, що у нього срок закінчиться. Це наша думка. Ми так думаємо. Я думаю, що Петро Якович, якби це мало значення, то він би з вами укладав контракт і на 5 років, і на 3 роки, йому було б все одно, бо в нього срок контракту його закінчується. Це наша думка просто. Це особисто моя думка. Чого ви переконані, що от коли прийде оця дата, яка там визначена, що вас звільнять? Нас звільнили вже зараз. Ні, просто дивіться, нас сьогодні не допустили на роботу. Бо ви не підписали. Ні, це ще ми не бачили навіть наказ. Костя, давайте я зараз поясню ситуацію. Не допустили до роботи. Не перебивай зараз, так, будь ласка. Я поясню ситуацію. Значить, дивіться, я ж не договорила, тому що ми на іншу тему відвіклися. Ми з вами узгодили контракт Міністерства культури, нас директор викликав підписати після спектаклю, ми прийшли і побачили, що нам підсунули фальсифікат, а не той контракт, який ми узгодили. Причому прошити печаткою, подивіться, бачите, як судове рішення. Ну, для того, щоб сторінки не були замінні, в принципі, я би закликала всіх. Ми цим не тому, займаємо. Ну, печатки нема, тому що ще підпису нема. Але, ну, там да, є вони підпис... поставили, прошили, начальника але відділу підпису кадри. Генерального директора там теж немає. Це проект взагалі. Проект, правильно. Правильно, так, проект.
От, після того, як ми відмовились підписувати цей проєкт, який застаріли, який ми відкинули, нам сказали, що ну що ж, не хотіте, як хотіте. Ми тоді побігли бігом, надрукували по два примірника, як це по закону полагається, два супровідних листа з тими поправками, які ми узгодили в Міністерстві культури. Ми так зробили контракт, ми нічого не змінювали. Слово в слово ми зробили так, як ми узгодили в Міністерстві культури. І в безчетверті 12 ми комплекти контрактів, згідно закону, в двох примірниках, підписані, заповнені, подали на стіл до Чуприни. В кабінеті Чуприни чомусь, крім генерального директора, знаходилися, невідомо, по яким посадовим особам вони мають право знаходитися чи ні. При підписанні контракту. Головний балетмейстер, головний хормейстер, диригент. Да, чому вони там були присутні? Якщо директор їх покликав, в чому проблема? Так, справа в тому, що ми не змогли нормально розмовляти з директором. Вони постійно коментували. Вони втручалися, вони перебивали, вони говорили всяку нісенітницю, яка не стосується контрактів. І ми не могли і через це дійти згоди. Тому що нам не давали вільно спілкуватися з генеральним директором. Хоча по закону контракт укладається непосередньо, скажу російською мовою, з генеральним директором. Були порушені закони геть всі. І людські, і конституція, і трудове право, і право просто нас як людей. Порушено було все. Мало того, я вам скажу так, що коли я сказала, що ви нам підсовуєте, це інакше сказати не можна, сфальсифікований контракт, Мавленко, начальник відділу кадрів, мене вирвала цей контракт. Коли він сказала, що якщо ви всім дали прошитий, а нам дали просто, ви його заклеїли в одному примірнику, і не поставили, що там 8 сторінок, і не завізували. Вона його, значить, забрала мене, я кажу, ви мені дайте його назад. Вона вирвала і виштовхала мене з кабінету. Уже до того дійшло, до фізичної сили. Я думаю, ну ладно, вигнала. Ми пішли, бігом зробили, як потрібно, і належним чином подали по 4.12, наші варіанти проєкту, узгоджені з адміністрацією. Говорили, договорили до без 5.12, і тоді генеральний директор нам сказав, ну, я розумію, ми ж тут всі друзі, ми ворогів не шукаємо, от і там все таке, і потім я цей контракт підписувати відмовляюся. Все. І з цим ми пішли. Після того ми поїхали до райвідділу міліції і написали отакого змісту заяву. Я вам зачитаю. Ви як юрист, це дуже цікава заява. Ну давайте ви самі можете почитати. Да. Ну, для чого були але там, перед тим, як цю перед тим, як цю заяву нести в главк на Володимирську, ми надали цю заяву для ознайомлення генеральному директору. Він прочитав. Почервонів, не зробив ніяких висновків і все одно не підписав такий контракт, який ми узгодили вільно, з вільним волевиявленням в кабінеті культури, в кабінеті, вибачте, я вже забуваюся, тому що три ночі ми не спим, в Міністерстві культури. І мало того, що ми цей контракт до без четверті сім узгоджували, ми ледве встигли зіграти ще спектакль. Нам треба було передягнутися, взяти інструменти і ще відіграти спектакль. Після цього ще і після цього над нами ще так знущалися до 12 годин і не підписали контракт. А сьогодні ми прийшли на роботу, нас не пустили вже в приміщення Національної опери. Коли ми запитали, на яких підставах ви нас не пропускаєте на робоче місце, взагалі в будинок Національної опери. Сказали, охорона сказала, що у нас усне повідомлення, вас не пропускати. Навіть списки. І офіційно ніхто показали не подав ні документи, на підставі чого. Чи звільнили нас, чи не звільнили, чому не допускають. В зв'язку з цим теж була написана заява і викликаний наряд поліції. І цей факт ми теж зафіксували. Адміністрація порушує закони грубо вже. І це вже йде переступання всяких норм, і перш за все це порушення конституційних прав наших. І ви як юрист це, мабуть, розумієте. Це дуже серйозні речі.
Я розумію, але насправді все виглядає дещо інакше. Яким чином? По-перше, ти послання на статті, які вже не діють в кримінальному кодексі. Діє. 364-ї такій редакції немає. Ну, там підберуть інакше. Ну, інакше, але ну, оце на що посилаєтесь, його немає. Дивіться, як виглядає ситуація. Є закон, який внесені зміни до закону про культуру, який передбачає порядок переведення творчих працівників на контракт. І в цей закон внесли зміни і передбачили, що в даному випадку розірвання контракту відбувається за окремою підставою, визначеною шляхом внесення змін до Кодексу законів про працю. І там є конкретна підстава – припинення безстрокового, чи я не п'єнва питання називається, не буду казати. Оця пункт 9 – безстрокового трудового договору, що таке, у зв'язку з переходом на контракт. На цій підставі вони з вами припиняють безстрокові трудові відносини. Закон передбачає, що для того, аби права людини не порушувалися, щоб вона не була от сьогодні звільнена і пішла на вулицю, дається перехідний період до 3 років. Але тривалість цього періоду визначає адміністрація закладу на власний розсуд. Закон не встановлює критерії або механізми, як визначається, кому на скільки років. І ви бачили і знаєте, що різні театри пішли різними шляхами. Але більшість пішла і по строках. Хтось проходив якісь там, я чула, я не дуже глибоко знаю цю тему. Хтось проводив якісь конкурси чи кваліфікаційні іспити, я не знаю. По закону, без конкурсу переводять. Ну, для того, щоб визначити, з ким на який строк продовжувати, вони там якісь проводили в себе заходи чи атестації, чи я не знаю, як вони називаються, не готова стверджувати. Але кожен театр вибрав якийсь свій шлях. Я не знаю чому, але адміністрація вашого театру вибрала отакий шлях. Вчора намагалися... Який такий шлях? От скажіть, який такий шлях? Ну, продовження контракту до якогось там конкретного строку, до червня чи до травня 2018 року. Вони ж ні на що не обґрунтовуються, ну, ніяких мови. Я вважаю, що так. От вчора там були ваші колеги, жінка з балету виступала, і вона сказала про ну, вона намагалася обґрунтувати, чому вона вважає, що може бути такий строк, а не інакший строк, і для кого там можуть робити виключення в 3 роки для народу чи для заслужених. Жінка з балету обійшла закон, зав'язала підписала контракт на 5 років. Не проходячи закону. Слухайте, і повинна нам керувати і розказувати, як це питання, яке буде вирішує суд. Але до того часу, доки немає рішення суду, у нас є презумпція невинуватості. Тобто ні ця особа, ні інші люди вони вважаються невинуватими, доки немає рішення суду. І ну, ми повинні хочемо того чи не хочемо з повагою до цього ставитися, тому так. Що ну і ще я скажу, що вона не має ніякого відношення до оркестру. Ну ладно. Ні, там може. Я тут я не сперечаюся. І говорила, до наших контрактів тим більше. Вона говорила про балет. Але це зовсім інша специфіка просто праці, щоб ви розуміли. Це, я розумію, але це більше схоже на спорт, дійсно. І контракт у нас інша спеціалізація. Саме тіньовий балет, ніякого відношення до нас немає. Але ну, очевидно, там ще були люди, які відповідали за оркестр. І в цій частині так само... За оркестр тільки Чуприна відповідає, більше ніхто. Дядюра не відповідає. Він теж без конкурсу взяти. І він теж обійшов закон. І уклав контракт на 5 років. Рішення суду, він законно призначений, законно виконує свої обов'язки. І якщо він є керівником якогось структурного підрозділу, то всі, хто працює в цьому структурному підрозділі, зобов'язані виконувати його доручення і так далі. Це є стандартна, ну я не знаю, презумпція чи як це назвати. І я думаю, що той, хто керує оркестром, я не знаю, як ця людина називається, чесно не знаю, тому що я не маю відповідної освіти. Дорогі. Вона би, можливо, могла обґрунтувати, чому саме такий строк, а не інший. Я спілкувалася із членами колективу Львівської опери, які так само були представниками оркестру, і вони розказували про європейську практику, про те, що дійсно спочатку заключаються короткі контракти, потім заключається 3-річний контракт, а потім заключається безстроковий контракт. І що це оцей безстроковий контракт, як вони називають, це і є форма нашого безстрокового трудового договору. Так, тільки це контракт. Ну, закон, але вони пояснюють, що там так само є ступенева певна система. І вони говорили, що оцю систему контрактну не можна поширювати на працівників, в тому числі оркестру, оскільки в них інший характер роботи, ніж так. В солістів, правильно. Там, балету, я не знаю, як правильно називається. Це справді, тут є специфіка роботи, яка зумовлена тим, що до них не можна застосовувати цю практику. Це можливо і так. Ми зараз ведемо дискусію, ми вже проводили на один круглий стіл з приводу того, щоб в цей закон внести зміни і всі ці моменти врахувати. І робота над цим ведеться. Вона ведеться ще з літа місяця. Там є багато моментів і по проведенню конкурсу, і по керівниках, і по творчих працівниках, і так далі.
Тобто тут закон буде мінятися, і можливо в цьому є помилка. Я не знаю, не готова стверджувати. Але ми повинні виходити з тієї ситуації, яка є зараз. Зараз вас повідомили, і оскільки строк закінчився, то контракт вважається з цього строку припиненим. Ой, не контракт, а безстроковий трудовий договір. І якщо ви не уклали контракт, то з вами просто розривається безстроковий трудовий договір, який був. Вважається, що ви не скористалися своїм правом продовжити строковий трудовий договір на тих умовах. На правах чого? Вибачте, я вас перебиваю. Ми контракт уклали. Ми уклали його підписали свій. І ми надавали 4 примірника. Останній ми узгодили в Міністерстві культури. Це по-перше. По-друге, був присутній нас диригент. Почекай, можна я скажу? І директор не підписав контракт. Чомусь не було жодної репліки от нашого, я не почув, наприклад, нашого безпосереднього керівника, це диригент Дідюри. Тобто він нічим не аргументував нашу позицію, чому ми не можемо залишатися сроком на 3 роки максимальний, тому що це нормально, я дійсно вважаю, що це правильна позиція. Я не можу зрозуміти, чому ви так переживаєте з приводу цього строку. Тому ми йшли до компромісу, і ми знайшли його, ви розумієте? Я керуюся здоровою логікою будь-якого керівника. Керівник якого поганий оркестр, а оркестр – основа оперного театру. Це позиція нашої профспілки взагалі. Ви знаєте, ми захищаємо наші права конституційні. А права кажуть, що закон недолугий, недосконалий просто. І це факт. Вибачте, Сергій, як ви як юрист, ви ж розумієте, що це звуження прав. Конкретно просто. Щоб був безстроковий, раптом. Бац, і крім того, є ж таке поняття, як закон зворотньої сили ж немає. Ми ж юристи знаємо. Зворотньої сили немає. Цей закон не має зворотньої сили, тому що він набирає чинності з моменту, коли він був оприлюднений, на майбутнє. Він передбачає на майбутнє, а не на минуле. Це так само, як... Але ж ті, хто вже мали трудові стосунки до виходу закону... Ви бачили висновок Конституційного суду з приводу підвищення пенсійного віку. І Конституційний суд так само сказав, що тут немає погіршення існуючих прав. Давайте говорити конкретно по нас. Да, ми тут не спорюємо зараз. Ми не пенсіонери. У нас інша ситуація. Ми вчора уклали контракт, ми його узгодили. Тим не менш, нам генеральний директор його не підписав. І сьогодні на роботу нас не пустили. Міша, ми зараз знаходимося в Міністерстві культури, тут прийшла вже наша адміністрація, ми будемо продовжувати розмову з приводу контрактів. Тут Маленка, Чубрина. Ага, ти вже наговорився, так? Ну, добре, так. Угу. Я тоді тобі передам. Угу. Добре, дякую. Ви вже змінилися, так? Ага. Значить, дивіться, тут така ситуація. Ми зараз знаходимося в Міністерстві культури. Віру Корнілову забрала швидка допомога сьогодні. Да. Перед тим Сидоренко теж приступ був. В общем, у нас тут весело. 3 ночі ми не спимо, і це дуже сказується на здоров'ї. Ну, зараз ми добилися такий прийом у Міністерстві культури з приводу нашого питання. І надійшов зараз Чубрина, генеральний директор Мавленко, начальник відділу кадрів. І присутній буде юрист театру, юрист Міністерства культури.
Зараз буде ще одна спроба підписувати контракти. Скажіть, будь ласка, якщо нам зараз будуть знову підсовувати фальсифіковані контракти, то ми їх підписувати знову не будемо. Вчора узгодили, так. Угу. В комп'ютері є. Ще раз питаю, може хтось хоче чай, ні, каву? За ним вже можна і на ставку, звісно. На ставку це може бути корупційним діянням, так? Ні, закон не забороняє займатися.